Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні лани». У студії журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні у програмі обжинки та тепличне господарство. Але на початку я пропоную вам подивитися інформаційний сюжет, який підготував наш журналіст Олександр Топчій. Нічого в житті не трапляється випадково. Про головного науковця Миколаївської державної сільськогосподарської дослідної станції Академії аграрних наук України Віктора Васильовича Дикого я чув давно, а познайомитись довелось саме зараз, коли в нього, а точніше в його науково-грибничій діяльності, майже співпали дві дати. По-перше, успішне завершення цьогорічних жнив, і по-друге, 30-річчя роботи на дослідній станції. Сказати, що все своє життя він присвятив науково-практичній роботі в галузі насінництва, значить нічого не сказати. Він в неї живе, він в неї закоханий. А ще, повірте, я на селі не зустрічав більш інтелігентної, стриманої і навіть трошки соромливої людини. Уявіть, лише останньої миті, і то не від нього. Я випадково дізнався, що, виявляється, Віктор Васильович – автор десятків наукових статей. Він є кандидатом сільськогосподарських наук. Більш того, він декілька років тому вивів новий високопродуктивний сорт гречихи під назвою «Амазонка», котрий поширився по всій Україні. Багато чого він бачив на своєму віку. І розквіт дослідної станції, просторіччі полігону, коли там було ще зрошення. А, до речі, керівництво державного підприємства зараз робить все, щоб його відновити. І всілякі авантюрні новації від міністерства, і послушливі неврожайні роки. Але за будь-яких обставин, при будь-якому керівництві, підкреслю особливо, він завжди забезпечував високий рівень та якість насіння еліти під маркою Миколаївської дослідної сільгоспстанції. Це людина дійсно з великої літери. Це людина, яка завжди допоможе, це взагалі. Це людина дійсно від землі. Це дуже потужний науковець, який веде вже свою наукову роботу більше 30 років в нашій установі, який займається насінництвом, займається дослідженням сортів, їхнім випробуванням. Я думаю, що... що і веде щоденники. В нього щоденники по всьому. Починаючи від гідрометеорологічних спостережень за сортами, я думаю, що це кожного року, да? Щороку він веде, в нього дуже багато напрацювань, і якщо подивитися на його робочі ці нотатки, які сьогодні є, журнали, то я думаю, що там можна написати не одну докторську і не один десяток докторських дисертацій по тим напрацюванням, які сьогодні у нього є. Слухайте, я так розумію, що і ви щось для себе в нього перейняли. А чого перейняв? Я до нього переймаю кожного дня, тому що це людина дійсно... Продовжуєте, да, навчатися? Так. Ну, всі повинні вчитися, все життя ми вчимося, а у нього дійсно є чому навчитися. І повірте мені, що кожного дня у нього вчусь таким нюансам, які, в принципі, не знаю хто. Таких насіннєзнавців, я б сказав, що, напевно, немає не тільки, напевно, в Миколаївській області, а в Південному регіоні. Він дуже розуміє сільське господарство, він проробив тут дуже багато, він і в машинах розбирається, і в насінні розбирається, і в кругом розбирається. Тобто його не проведеш, так? Да? Ні. Він сорт може, от підійде і зразу може назвати сорт. Він дуже в сортах розбирається, дуже щепетильна людина така, щоб ніде нічого, щоб сорти були. Тобто вимоглива, так, да, ви вважаєте? Вимогливий. Що його не спитаєш, його в рослинництві понімає, розбирається, про виноград спитаєш, він все знає, про сад знає, про все знає. Але перш за все він вимогливий до себе. А в ці дні по завершенню жнив, зранку до глибокого вечора, навіть до ночі, він на таку, перевіряючи якість зерна. Адже господарство 100% виробляє тільки насіння еліти. Цьогоріч це в основному районовані сорти озимої пшениці Антонівка, Благодарка, Благо, а з наступного року до них приєднаються сорти Мудрість Одеська і Зиськ, котрі на дослідних ділянках показали відмінні результати. І все ж, що тривожить, що непокоїть душу досвідченого вченого? В останні роки відбувається нещадне експлуатування наших родючих чорноземів українських, які вважаються, що найкращі у світі,
От. Але з них вижимають, особливо приватний сектор, вижимає все, що можливо. Порушується культура землеробства, порушується чергування культур, необґрунтовано збільшені, розширені посіви соняшнику. І одночасно зведено до мінімуму внесення органічних добрив, останні роки і мінеральних добрив. Тобто з ґрунту виноситься все, ґрунт не дається. І вивозиться продукція з наших полів не у виді переробленого товару, а у виді сировини. Вивозиться за кордон, гроші використовуються не для того, щоб відновити родючість ґрунту, а використовуються на інші цілі. Родючість ґрунту понижується, і через 10-20 років ми можемо постати перед питанням, що наші ґрунти настільки збідняться, що різко буде знижена урожайність. Нещадно експлуатується наша земля українська, рідна. І ще однією тривогою, та ні, мабуть, не тривогою, а можливою катастрофою, поділився зі мною науковець. Виявляється, сьогодні на рівні Кабінету міністрів йдеться про можливу ліквідацію державних насінницьких підприємств. На них очікую чи то приватизація, чи то розпаювання земель, і невідомо на яких умовах. Чому це для когось привабливо? І чому цей план цілком реальний? А ось послухайте. Свого часу під досліди насінницькі станції виділялися найкращі в Україні землі. Скільки? По Україні 360 тисяч гектарів. Ласий шматочок, погодьтеся. Ну, особливо, якщо пам'ятати безсмертний вислів Марка Твена. Люди, купуйте землю, адже вона не виробляється. От копчики над нею і кружляють над цією земелькою. Тут виникає інше питання. А чи так взагалі потрібні державні, я підкреслю, державні насінницькі підприємства? Можливо, вони сьогодні при ринкових умовах і зайві? Державні установи потрібні, так як в державних установах ще є запас, по-перше, наукових кадрів, спеціалістів сільського господарства, є напрацювання, є люди середньої ланки і нижньої ланки, які знають, як займатися і дослідженнями, і займатися насінництвом. І наскільки я розумію, вони повинні дивитися на далеку перспективу, що буде сільським господарством в державі через 20 років, через 50 років, вірно чи ні? Так, це покликання державних наукових установ займатися такими питаннями, розробляти поточні питання по забезпеченню і підвищенню продуктивності сільськогосподарських угідь і розробляти нові напрямки роботи на перспективу. Так що, значить, потрібно відмовитися від приватних елітних насінницьких господарств? Чи повинна бути конкуренція, як ви вважаєте? Ні, приватні насінницькі господарства мають право існувати, вони повинні існувати паралельно із державними, між ними повинна бути здорова конкуренція, в першу чергу, за якість насіння. Все вірно. Доведи в чесній конкурентній боротьбі, що саме твоя продукція, твоє насіння найкраще, і ставай собі переможцем, отримуй прибутки. Багато про що ми того дня говорили з Віктором Васильовичем і з керівником державного підприємства, доктором економічних наук Володимиром Гангановим. Хто ж буде обробляти землю за 20, за 50 років? І як готується кадрова зміна таким людям, як Дикий? Виявляється, не все так безнадійно. Приємно відзначити те, що все-таки за останні роки пішли навчатися аспіранти. Наші наукові установи, у нас на сьогоднішній день їх нараховується троє. І це ті... І ви проплачуєте, да? Їх... Так, ми їх тримаємо в аспірантурі, допомагаємо, звичайно, і даємо їм роботу, забезпечуємо. Ми фінансуємо практично всі їхні досліди для того, щоб виростити нове покоління і науковців, і фахівців, і щоб було кому передати цей досвід. Все те, що є в лабораторії, це все дуже добре, але поле, рослина, земля, треба її відчувати, і треба працювати там. І оці молоді кадри, які сьогодні навчаються, вони не відходять від цієї людини, тому що дуже багато те, що не написано в книжках, він може дати. Це дуже мудра людина, яка, знаєте, все своє життя присвятила землі, і земля йому віддячує. І дійсно, віддячує.
і не тільки в насільництві. Земля завжди віддячує тим, хто її любить по-справжньому. Любить, розуміє і доглядає за нею. В зовсім невеличкому садочку Дикого я був вражений велетенськими абрикосами, що вродили при цьогорічному на них неврожаю. А чому в нього вродили? Бо абрикоса в нього привита до сливи. Дивувався я й яблукам, що наливається майже на очах, і дивним грушам, і особливо винограду. На одній сотці тут 15 сортів винограду, та ще таких знатних, як Віктор, як Монарх, Валентина, Велес тощо. І таким гронах, до 2 кілограмів. Дійсно талановита, працелюбна людина, вона в усьому талановита. І матиме зиск. Про що ж мріє мудрий досвідчений науковець? Мрію свою він сформулював дуже ємко, всього одним реченням. Щоб держава на самому високому рівні все-таки повернулася лицем до сільськогосподарської науки. І, зокрема, так як я вболіваю за насінництво, щоб все-таки звернуло увагу на насінництво, так як насіння – це основа, основу всього, що родить на землі. Що ще додати до портрети сільського трударя, мудрого науковця? Ну, хіба що наступне. Це людина, яка відчуває землю, відчуває рослину, вона знає, що їй потрібно сьогодні. І тримається земля на таких самих. Це вислів, який дійсно можна от якраз до цієї людини, до Віктора Васильовича, тому що іменно на таких тримається земля. І на закінчення Ганганов дуже справедливо додав. От маючи на Миколаївщині хоча б 10-20 таких фахівців, науковців, як Дикий, і врожаї зернових у нас притупить наблизилося до європейських. Насіннєве товариство «Золотий колос» святкувало обжинки. Традиційне свято аграріїв у останній день жнив. На господарстві зібрали один з кращих врожаїв у Жовтневому районі за врожайністю. Зерно вже в стодолах, а люди – за столом. Керівництво підприємства частувало працівників і дякувало їм за віддану роботу і в полі, і на току. Ці хороші традиції вже більше 12 років. Є з чим привітати Намолот, один з кращих у районі, за врожайністю. А зима пшениця на круг нам дала 70,1, а зима ячмень чуть більше 65, і ярий ячмень чуть більше там 46 центнер. Так що на круг ми виплили на 65 з копійками, зібрали майже 4,5 тисячі тонн. Здесь на Каларовской земле. Поэтому я считаю, что по этому году эта цифра достаточно хорошая. Это результат трудов всего нашего коллектива. Дійсно, такі хороші результати були б неможливими без відданої і напруженої праці всього колективу. Механізатори, водії, агрономи, працівники току протягом року показали злагоджену роботу і отримали хороший врожай. Собрались в основном работники нашего коллектива, плюс мы еще пригласили, как всегда, ветеранов в колхозах, хоть мы и не правонаступники, но все-таки они жители наших сел, они ветераны агропромышленного производства. Здесь сегодня почтила нас своим присутствием глава районной администрации Виктория Викторовна Москаленко, глава Рады Тимощук Николай Иванович, есть глава ветеранской нашей районной организации и другие гости, которых мы запросили, которые посчитали нужным выделить свое время, выходной день и отпраздновать с нами это событие. Керівництво «Золотого колосу» разом з очільниками Жовтневого району привітали кращих працівників, вручили грамоти і грошові премії. Хороша робота, хороша подяка і традиційна культурна програма. До 100 нагороджених – агрономи, водії, механізатори і працівники току – всі вони зробили велику справу, виростили і зібрали хороший врожай. За святковими столами – кращі хлібороби. Я дуже щаслива, що сьогодні я стала частинкою цього свята. Це дійсно для нас дуже важливо, тому що врожай – це те, що сьогодні дає нам віру в майбутнє. І врожай в нашому районі зібраний дуже добрий. І якраз завдяки вам, вашому підприємству, товариству «Золотий колос», вашому керівництву, сьогодні у нас «Золотий колос» є першими і найкращі показники по врожайності. І ви поставили наш район на перше місце по області. Тому я дуже завдячна саме вашій праці,
вашому натхненню, тому що ви робите свою справу належним чином. Я сьогодні хотів би передати благословення всім, хто трудився, хто заклав цей урожай, хто вирощував його, хто його збирав і хто приложив багато зусиль для того, щоб сьогодні ми могли радуватись. Підприємство «Золотий колос» знане не лише своїм якісним насінням, але й соціально спрямованою діяльністю для місцевої громади. На святі щиро дякували керівникам за благочинність і вручили пам'ятний нагрудний знак. Мені дуже приємно прийти на цю зустріч, подякувати вам, поздоровити вас цим професійним святом. Хочу побажати вам, руководителям, Надії Валеріївні, Валерію Миколаївичу, які організували це свято, подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви допомагаєте народу, за те, що допомагаєте армії. Велике вам спасибі. Хороший врожай дався нелегко. Минулого року умови для сівби були досить складними. Дощів на початку осені було мало. Я вам скажу, что многолетняя будем закладка – это и севооборот, это и удобрение, это и внесение навоза. Скажу, что осенью мы сеяли все в сухую почву, абсолютно первые дожди пошли только в начале октября. Поэтому всходы мы получили достаточно поздно, мы их подтягивали за счет удобрений, но благо осень была мягкая, затяжная. И зима, в принципе, не была очень жесткая. Периодами засуха была, конечно, вот на дне поля у нас были, видели трещины какие, в которые можно упасть. Но все-таки по сравнению с последними, предыдущими даже двумя годами, режим температурный был щадящий. Не по сравнению с центром Украины, а по сравнению с предыдущими годами у нас. Если по прошлому году у нас уже 10 мая на почве было 73 градуса, то в этом году, благо, такого не было. Належний обробіток землі, підживлення, виконання всіх агротехнічних вимог дають результат. Ну, это листовые подкормки, снятие стресса. Я вам скажу, что когда почва структурирована, есть севооборот, есть навоз, в структурированной почве там лучше идет поток растениям питательных веществ и приток влаги, нежели у забитой почвы, которая не обрабатывается вовремя и должным образом, и люди пытаются на одной минералке выехать, а такого не бывает. Зараз на підприємстві по жнивам відразу готують ґрунт під наступну сівбу. Параллельно собираем там сено, естественно, параллельно сразу вслед за комбайном мы разбрасываем удобрения по стерне и все это передисковываем, получая такую себе мульчу и такую органику, будем говорить, которая естественным способом под разложение соломы получается органика и сразу готовится почва, естественно. Зерно врожаю 2015 року проходить очищення, калібровку, сертифікацію та фасування. Ми далі в бой, тому що в зв'язку з нашою діяльністю, ми сіменоводческое хозяйство, у нас зараз йде калібровка, фасовка мішки, сертифікація, в общем-то, по повній програмі підготовка сімян к следующей посівної, яка буде вже, собственно говоря, через буквально пару місяців, буквально рапс уже в августі, пшениця уже в сентябрі, тобто осталось чуть-чуть совсем, а поскольку это 4500 тонн, то их все надо откалибровать, вот так зашить в мешки. Зібраний врожай перевіряється на сортову відповідність. Чисте зерно – на насіння, решта – товарне – на переробку. Комбайн ти як не зачищай, яким компресором, якою кисточкою не чисть, це великий агрегат. В ньому все одно десь залишаться зерна іншої культури, іншого сорту. Для того, щоб не було, він пройшов, промився цим сортом, це теж товарняк, щоб сорт йшов чистенький, відповідний, конкретно этому сорту. Поэтому вот это все зерно, оно идет в товарное прежде всего. И, естественно, с него мы потом делаем крупы, делаем комбикорм, делаем муку. Врожай зібраний, але робота триває. Підприємство «Золотий колос» готується до наступного сільськогосподарського року. У Миколаєві відбулася виставка-конференція «Сучасне тепличне господарство 2015». Знані фахівці галузі з усієї України представили передовий досвід вирощування плодово-овочевої продукції на закритому ґрунті.
Фахові тонкощі вирощування плодово-овочевих культур на закритому ґрунті були представлені у ході минулої виставки конференції на тему «Сучасне тепличне господарство 2015». Захід був проведений інформаційною компанією «Інфоіндустрія» за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України та Миколаївської облдержадміністрації у рамках українського проєкту бізнес-розвитку плодово-овочевництва Канадської асоціації МЕДА. Когда облгосадминистрация получила предложение присоединиться к этому проекту, мы с удовольствием это сделали. И 4 июня был подписан меморандум между ассоциацией МЕДА и облгосадминистрацией о взаимопонимании и сотрудничестве. Мы считаем, что для Николаевской области такое развитие плодовочной деятельности необыкновенно важно. И это позволит нам поставить на новый уровень развития нашего аграрного бизнеса, немножко отойти от зернового хозяйствования, позволит привлечь инвестиции, позволит возобновить орошение, установить тепличное хозяйство и наполнить запасы наших продовольственной безопасности именно плодовочной дешевой продукции. Ранні, соковиті, хрусткі огірки або пружні помідори в холодну пору, живі вітаміни – це не вигадка і не мрія, а справжнісінька реальність, якщо взятися за тепличну справу. Але якщо зробити це з розумом, взяти на озброєння технології і досвід, залучити інвестиції, то можна і працювати в прибуток, виходячи на промислові обсяги. Урожай томатів, наприклад, навіть під плівковою конструкцією може бути мінімум вдвічі більший, аніж на відкритому ґрунті. Правильно обладнані теплиці дають можливість вирощувати плодово-овочеву продукцію практично увесь рік. Але створити ідеальні умови для вирощування – це ще не все. Слід врахувати і наявні мінуси – великі перепади температур, в день можливий навіть перегрів, висока вологість. А там, де тепло і волого, обов'язково розвиваються хвороботворні мікроорганізми. Слід ретельно добирати насіння, яке нормально розвиватиметься в умовах закритого ґрунту і не потребуватиме особливого догляду. Забезпечувати обігрів, підживлення та своєчасне поливання своїх грядок. Скептики праві, ця справа не дешева, але загалом перспективна. Зрештою, саме таким професійним досвідом і ділилися знані фахівці тепличної справи і представники успішних тепличних господарств. Загалом, тепличне господарство може бути вигідним, якщо його вести, як кажуть, по науці. Але дуже часто врожай під плівкою буває не такий, як планувалося. Дуже часто господарі-тепличники припускаються прикрих помилок, яких можна було б уникнути. Как известно, одно из главных требований к любой теплице, к любому сооружению защищенного грунта – возможность максимальной механизации всех процессов, уменьшение ручного труда должно быть заложено в саму теплицу. Ну, как видите, не всегда это требование соблюдается. Но вот тут непонятно, как заехать трактором, хотя мне говорят, что вот можно вот эту часть снять. Есть сейчас и мотоблоки, мотокультиваторы, но опять же, если нужно КАМАЗом завести чернозем или перегной, и так далее, то непонятно, как это сделать. И поэтому вот высыпают перед теплицей кучу навоза и тачками начинают завозить. Тачки китайского производства, в конце дня колеса поотлетают, поразбивают. Что значит не знать такого требования? То есть любую из теплиц, которая строится, должны быть заложены возможности механизации. Ну и если вернуть предшествующий слайд, опять видно, труба посредине теплицы обогрева, даже тачка не дает проехать, мотоблоку мешает работать и так далее, и так далее. Вот такие вот проблемы встречаются, к сожалению, еще при работе и самой конструкцией. Відверто кажучи, теплична справа не дешева. Починаючи від плівки, завершуючи добривами і енергоносіями, все це коштує великих грошей. Але тепличники, намагаючись зекономити, часто роблять це на шкоду всій справі. Левову частку витрат забирають енергоносії та обігрів. Окрім правильної конструкції теплиці, важливою є правильна організація поливу. К чему двигаются современные технологии полива в тепличном хозяйстве? Это повышение урожайности и по качеству, и по количеству. Уменьшение себестоимости продукции за счет экономии все той же воды, за счет экономии удобрений, которые вы вносите с поливной водой прямо непосредственно в зону корнеобразования ваших растений. Вот.
если мы выращиваем на почве, то есть всегда мы движемся, и вы думаете о будущем, да, переход на малообъемную технологию, переход на гидропонику, то есть современные системы полива позволяют это сделать и донести до растения все, что ему нужно. Правильні технології поливу – це і належне підживлення, і зменшення захворюваності рослин. Вода для поливу повинна проходити фільтрацію. Правильна організація водокористування – це економія води. Далі відфільтровану воду треба десь закумулювати і вирівняти її кислотно-лужний баланс, а потім і підтримати потрібну температуру. Чи не головною проблемою для нинішніх господарників залишається питання коштів? Тепличне обладнання, про яке сьогодні йшла мова, вимагає капіталовкладень. І тому, за великим рахунком, нестача оборотних коштів і гальмує справу. На сьогоднішній день можна, так сказати, приобретати, строїти нові теплиці з самими сучасними технологіями. Дійсно, все це є. Але вопрос грошей. К сожалению, сьогодні, будемо говорити, мало хто дає інвестиції в овощівство закритого ґрунту. Ну, а мало таких підприємств, які можуть за свій счет або реконструюватися, або строїти нові теплиці. Такі освітні заходи для аграріїв проводяться не востаннє. Ми очікуємо 20-21 серпня захід, теж буде конференція з елементами виставки Запорізької області. Вона називається «Золоте гроно України 2015». І насправді це теж грандіозна всеукраїнська виставка, яка має на меті об'єднати людей, виноградарів, які працюють в Україні, показати їх проблеми. Дозволити обмінятися думками, дозволити побалакати з владою, тому що там будуть представники влади Запорізької адміністрації так само. І нам приємно, що люди цікавляться цим, вже почали реєструватися на цю конференцію. Далі буде 4 вересня конференція в Херсоні, так само вона буде по плодовочевому бізнесу, це вже овочі відкритого ґрунту, плодовочева конференція. Там буде більше нажим на аналітичну базу, на спеціалістів, на досвід спеціалістів. І ми плануємо, що ця конференція буде приковувати не меншу увагу учасників, фермерів, аграріїв. У ході виставки конференції на тему «Сучасне тепличне господарство 2015» гості заходу – фермери, підприємці, представники влади – знайшли для себе чимало нового. Інтерес до теми тепличного вирощування плодово-овочевої продукції був відчутним. Ви дивилися програму «Південні лани». З вами був журналіст Олександр Молодцов. Творча група телеканалу «Миколаїв» бажає вам приємного вечора.